Розмір XL, є кольори каєн, мох і стиглий баклажан. Сливових вашого розміру немає, тому я чорт. Послухайте, я хочу сливові. А як по-вашому, мох – це красиво? Жіночко, я не в курсі, може просто виберете колір. Це ж ти, Дейв Джонсон. Ніколи б не подумав, що він наважиться зменшитися. Привіт! Вау! То ваше рішення... Зменшитись. Голова більше не пухне. Особливо в плані грошей. Королівське життя. Переїхали, та я стільки не заробляю. Хочеш мою пораду? Країна дозвілля. Ось що треба. Ваші 52 тисячі конвертуються у 12,5 мільйонів доларів. Ого! Ще один діамантовий браслетик. Не слабо, так? Добре, наважуємося. Що, страшно? Трохи. Люблю тебе. Я тебе. Ви усвідомлюєте, що ваші тіла безповоротно зміняться внаслідок процедури зменшення. Готово! Містер Сафреник, вам дзвонять. Пол, не злися. Будь ласка, не злися. Я не можу покинути рідних і друзів. Пробач. Я могла більше думати про себе. Думати про себе? Це я став як палець! І якомога більшими літерами. Після такого самооцінка може впасти нижче плінтуса. Але зменшення – це як перезапуск. Починаєш усе спочатку. У мене алергія! Чекай, чекай! Я піду роззуюся! Розплющ очі. У світі є що подивитися. Ця жінка дуже хвора. Ви поміч їй. Ось кому ми маємо допомагати. Відбувається щось дуже важливе і цілком таємне. Нащо я зменшився? Щоб з'явитися тут, у цей момент. Нарешті в мене є шанс бодай щось змінити. І коли вже думаєш, нормуль, жити можна, раптом стається таке? Очманіти, що в тебе єдина.